Немає 14? Не продадуть. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт, за яким діти не зможуть купляти медикаменти. Що про це думають тернополяни? Отруєння таблетками – саме це стало причиною того, що у Верховній Раді обговорюють питання продажу ліків особам після 14. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, випадки самогубства з використанням лікарських засобів посідають друге місце за поширеністю. І близько 60% із них були вчинені саме неповнолітніми. Тому і в Тернополі молоді люди підтримують ініціативу нардепів. Переконані, заборона продажу ліків дітям збереже їх самих. Але допускають, що можуть бути винятки, коли малечі все ж зможуть продавати медпрепарати. Пусами легкі препарати дітям можна продавати, думаю, це не зашкодить їм. Але думаю, по-любому знайдеться якісь препарати, завдяки яким і випускає цей закон. Залежить від препаратів, так залежить, чи якої вони дії, чи вони наркотичні до змісту, чи ні. Це не дуже хороше, бо можуть батьки послати тебе в аптеку, наприклад, чи ще щось, і не продадуть тобі, ну і що робити. А, наприклад, в мами температура теж може бути, і вона не зможе вийти з дому. І що робити? Нейтрально, напевне, тому що різні випадки бувають. Добре, то діти покупляють собі ті ліки, то потім страждають. До 14 трохи розумієш, що роблять. Та не лише дітей стосується цей законопроект. Документ передбачає, що працівники аптек, які відпускатимуть малолітні медпрепарати, будуть оштрафовані. Суми немалі. Перше порушення – від 6 800 гривень до 13 600. Повторне протиправне – штраф може сягати і 23 тисяч. Та у Тернополі нас переконують – медикаменти відпускають лише дорослим, а з рішенням погоджуються. Це те саме, що з тютюном і алкоголем. Дітям заборонено продавати лікарські засоби, оскільки вони мають багато побічних дій і також можуть призвести до самогубства. Я, наприклад, особисто згідна з цим, тому що були випадки з ножкою, тобто це має бути контрольовано. Лікарські засоби, вони є особливий вид товару, який потребує певних теж і відпуску певного. Є лікарські засоби, як рецептурні, так і безрецептурні засоби, але також відпускаються вони теж із певними знаннями і певними тільки людьми. Переймаються долею своїх дітей і батьки. Кажуть, рідко бувають випадки, коли нікому піти за ліками, окрім дитини. Тим паче цей законопроект в першу чергу убезпечить тих, кому немає 14. В принципі, позитивно. Чому? А для чого дитині купляти лікарства? Є для того батьки. Понятно, що вони куплять. Я думаю так, щоб не продавали дітям ліки до 18 років, не до 16. Чому? Тому що діти зараз в нас дуже такі прекрасні, що вони що хочуть, то роблять. Дітям ліки продавати не можна. Чому? Тому що вони ще маленькі, в них нема такого розуму настоящого, і вони от що роблять? Ще вони не доросли. Вони ж не для себе їх купляють. От. Я, наприклад, за те, щоб ліки продавали не тільки дітям по рецепту, а всім підряд. Так. Щоб без рецептів ліків не продавали. Олеся ж сприйняла законопроект неоднозначно, хоча й сама часто відпускала старшу дочку за ліками до аптеки, зізнається. То кажуть, завжди можна розглядати дві сторони медалі. З одного боку, деколи й потрібно, щоб дитині продали, там, наприклад, чи мама захворіла, чи бабуся посилає за самими елементарними лікарствами, що можна продати. А з другого боку, так як тепер якісь всякі різні ситуації відбуваються, що можливо й добре. Все ж тернополяни шукають альтернативу, адже що робити в ситуації, коли дорослим погано, а сили йти по ліки немає. Думаю, буде доцільно, якщо батьки напишуть якийсь лист, який дасть змогу дітям без їхньої присутності купити ліки. Це один з варіантів, а інший варіант – просто подзвонити знайомим, і щоб вони купили це для мій дитини. Є на то 101, телефонувати, щоб надати на першу допомогу. Додамо, що коли закон набере сили, то до аптеки доведеться носити документи, адже зобов'яжуть реалізовувати лікарські засоби лише за умови пред'явлення документа, який засвідчує вік покупця.